Слава Україні, слава ЗСУ. Приїхав тільки що з зустрічі. Така інтересна зустріч була. Приїжджають. Спочатку позвонили, як вроді би прихильники мої там, та давайте зустрінемося. Ну та давайте, не питання. Тут зустрічаємося, приїжджаю, там їх три машини, всі мурчащі. Я думаю, що ця фіня вже давно закінчилась з 90-х. Ну і почали мені розказувати, що пора закінчувати з гандончиком уже, то, ну вони не кажуть гандончик, вони говорять Дмитрій Ілліч. Пора закінчувати ту всю калітінь, давайте пожмете друг другу руки, даш інтерв'ю гандону і, типа, забили ту тему. Ну, ви знаєте, ну, я так злякався, во-первых. Оце, чесно, це під'їхав, зараз заїхав у двір, аж ноги трясуться, не знаю, як оце себе далі. Губи, ви чуєте, як розговор має трясеться? Я перепуганий, просто не знаю, що далі робити, блядь, чи тікати вже відселять, чи що, що зразу і тут мене вже знайшли. Думаю, що якщо я без охорони сам не приїду, то я приїхав, без проблем. От. Значить, суть розговору. Говорять, старшим треба з твоїм розговорювати. Ну, блядь, давай сюди старшу, будемо розговорювати старшим. А я ж не поняв зразу. Я говорю, так в мене старший, в мене сестра старша, в мене брата нема. Та ні, хто тебе кришує, давай сюди, блядь. Я такий в шокі. Я говорю, послушай. Ну, в мене дійсно є криша. І криша дуже серйозна. За мною стоять совість, честь і люди. Якщо ви довбойоби до сих пор цього не розумієте, ну то загадуйте собі там загадалки, там якісь догадалок їздіть, загадки загадуйте, ребуси розгадуйте. Я вам кажу так, як воно є. То що, з тобою на ту тему говорить? Та, звісно, со мною. Ну так от, коротше, хватить, заканчувайте ту всю там. І я це подумав. І думаю, от ви знаєте, наскільки це все прогнило, блядь? Що вони це думають, що я такий самий, як Тимошенко, Порошенко, Ляшко, що це в мене є якийсь хазяїн, що він мені дасть гроші. І потім кремлівська зозулька, блядь, і з голубоглазим поцілувались, пішли на чернігівські вибори в місті. Блядь, неужелі ви думаєте, що всі такі? Ну, блядь, ну я не розумію просто цього. Ну, куди ви їдете, що ви мене питаєте? Ну, значить... Інтерв'ю. Я согласен дати інтерв'ю. Тільки гандунчик не тебе, а Люсі твої. Значить, приїжджає Люся, падає на коліна, бере інтерв'ю, тільки я підстрахуюся, що мікрофон мені не відкусила. І рядом стоїть товстолобік із свічкою. А ти, гандунчик, будеш цей час дивитися прямий ефір. Намажеш свої яйця шоколадом, будеш їх облизувати і не забудь надіть золоту пірамідку. Слава Україні, слава українській нації і пиздець гандоном з рашистської підарації. Якщо ви нарішили напугати, хуй вигадали, ребята, я буду йти як танк і фініш буде отакой, блядь.